У Хмельницькому, як і по всій Україні, з'явилися пункти незламності. Чи чули ви про такі намети, де можна зарядити телефони та зігрітися? Та як ви оцінюєте таку ініціативу? Ініціатива непогана взагалі. То на крайній випадок можна підзарядити телефон, виникають проблеми з зв'язком. Ну і так, кому потрібно зігрітися, поспілкуватися, заспокоїтися. Є райони, наскільки я знаю, що взагалі не відключаються від світла. То їм це взагалі не потрібно. А от так як район Гречани часто відключають, то дуже добре. Щоб більше таких би пунктів ставили, щоб не потрібно було їхати там тільки через весь місто і в одну точку. Оцінюю це позитивно. Дуже в нас в Хмельницьку гарно відкрили. Я була, дивилась, біля Шевченка є. То сподобалося. А зарадити можна телефон, є кава, є чай, є печення, тепло. По-перше, такого не чув. Не знаю, як це. Знаю, де, біля кінотеатра Шевченка стоїть. Нормально. Якщо нема де зарадити телефон, можна збігати. І взагалі положительно. Чув, що є в Хмельницькому якнайменше два. І це дуже добре. Тому що так, як у нас постійно пропадає світло, було б непогано підзарядитися, зігрітися. А ви в них ще не були, ні? Ні, я не заходив. Дуже добре це зробили, правильно зробили. Правда, я тут не бачила, але я не виходила в центр. Ну, це класно, я знаю, що я біля Шевченка точно. Ну, я туди не ходила ще, але прикольно, що вони є. А якщо у вас довго не буде світла, ви будете туди ходити? Ну, я зараз думаю більше над альтернативами, щоб самі якось забезпечувати. Я нормально ставлюсь до цього, але я не знаю, де ці пункти. Ну, є такі люди, що бездомні, і там деяким треба і щось перекусити, навіть чаю гарячого. Ну, таке все. У Хмельницькому з'явилися пункти незламності. Чи чули ви про такі намети, де можна зігрітися та зарядити телефони? І як ви оцінюєте таку ініціативу? Так, я чула, це дуже важливо для людей, які потребують цього в даний час.